Обласному краєзнавчому музею зустрілися з письменником Володимиром Шовкошитним. Чоловік презентує книгу «Чорнобиль я бачив». Каже, захід приурочили до 38-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції. За словами Володимира, він брав участь у ліквідації наслідків аварії у Чорнобилі. Я очолював одну, спочатку із чотирьох, потім дві залишилося, групи ліквідації наслідків аварії. Я її очолював півтора року, працюючи в найнебезпечніших ділянках. На розподілі третього, четвертого блоку навколо зруйнованого реактора, займаючись дезактивацією території. Ну, найскладніше, яке тільки можна собі придумати, 9 кіл пекла у Данте, от всі вони там були. І я пишаюся тим, що я жодного своїх підлеглих не спалив. Жоден із них не був виведений із зони через переопромінення. Я розробив першим на станції карту радіаційних полів, от я знав, де нам ходити. Володимир Шовкошитний розповідає, у книжці зібрав хронологію подій до аварії та після. Книжка називається «Чорнобиль я бачив». Саме тому, що я бачив, саме тому, що я знаю. Я вивчав результати роботи всіх чотирьох державних комісій. Я спілкувався з тими хлопцями, які вижили після аварії, які були на основних щитах, і з тими вдовами тих чоловіків, які померли від переопромінення. На презентацію прийшов 10-річний Остап з мамою Галиною. Жінка каже, переїхали із Запоріжжя 2 роки тому. Прийшли, бо син дуже цікавиться Чорнобильською катастрофою. Запропонувала йому сходити, послухати очевидця, бо ну так тільки на якісь відео, книжки. Він сказав, що йому дуже цікаво. Ми прийшли. У мене є ще одна книжка, але там просто про історію, як це було і так далі. А тут прям від лиця очевидця було. Це вже трохи по-іншому, не так, як в моїй книзі, яка вже є. Мене зацікавлює те, що не тільки то якийсь невеличкий шматочок, а ще багато інших там європейських країн постраждало. Зачепило, да. Ще це наша трагедія в нашій країні відбулася. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.